Мить вирує київський іподром. Сьогодні зачеркнулись другі республіканські кіноспортивні змагання. Дистанція 3200 метрів. Розігрується приз імені Української РСР. Хто заволодіє ним? Будь спокійні. Удар дзвона зливається з обличчям глядачів. Скачка на їздник на 1800 метрів. Вперед, дівчата! Чудесне видовище являли собою змагання на російських тройках. Ех, тройка, птиця тройка, мабуть, у жвавого народу ти народилась. Білі чи вороні? Це питання хвилює зараз усіх. 2400 метрів першою пройшла тройка навісника Івашкіна. При імені Української РСР завоював навісник магістра Загайський.